від депутатів Європейської Солідарності з 20-го року будуть звітуватися вдруге. Звіт не дуже простий, тому що програма писалася як для мирного часу. 22-й рік був дуже складний. Це рік, який Україна воює з російським агресором. Тому я думаю, що в звітах будуть враховані всі ці такі надзвичайні ситуації, які десь будуть пережиті на протязі 22-го року. Я запрошую до слова депутатам від Європейської Солідарності Читайла Степана Степановича, який балотувався по Звенигородському, частково Миколаївському і Чижківському Старостинському округах. Прошу слова. Чисто звертається. Шановне панство, дорогі наші виборці, дорогі наші гості, Володимир Михайлович. Сьогодні, перш за все, хочу вам подякувати, що ви всі тут чисельно прибули. І хочу чим перше почати свій звіт. Я би все-таки хотів подякувати своїй команді, яка дійсно у нас є команда єдина, згуртована, я б навіть сказав, така, знаєте, розумна. Тому що люди, які знають свою роботу, які можуть підказати, щось сказати, і з ними працювати надзвичайно дуже приємно. Так, всі ми знаємо прекрасно, що плани в нас були дуже великі, і думали ми, що будемо ми робили багато справ в 22-му році, але сталося так, що війна нам перекреслила всі наші задуми, всі наші мрії, що ми мали робити. Перш за все, в планах було у нас дуже багато робіт, які ми мали планувати, навіть дякуючи нашому голові. Я починав, почну я десь з Венигорода, починав я ще, будучи в районі, ми десь частково зробили харчоблок, де зараз практично він вже майже на закінченні, там вже є обладнання. Спільними силами, ще буду повторювати, дякуючи голові, ми доробляємо то все до кінця. Далі, зараз ми зробили в Звенигороді практично дорогу, асфальтували, хоча не легкий час, але зробили, знайшли гроші і потихеньку щось ми робимо, ми не стоїмо на місці. Я думаю, що на тому ми не зупинимось, але нам зараз задача одна. Я на даний час займаюся так само і різними волонтерськими справами. От сьогодні машина гружена в мене стоїть. Зараз відправляю на 4-ту годину нашим захисникам. Все, що практично більшість, я сьогодні маю якісь м'ясних продуктів. Але наша задача зараз, як кажуть, кожен з нас по копійці, що можемо, мусимо допомагати нашим воїнам, тому що дякуючи їм, ми сьогодні стоїмо тут. Я не буду зачитувати, знаєте, можна читати тут дуже багато. Ви знаєте, я все казав, коли я йшов на вибори, казав, що листок витримує все. Треба робити справами, робити ділом. Я ще забув за багато речей, які я, може, і десь забуду, бо то трохи так, знаєте, мені вже давно не про такої аудиторії не виступав, і десь воно таке мені вже, але нічого страшного немає.